На Росії почалася громадянська війна. Зокрема, 23 червня повар Путіна та власник ПВК «Вагнер» Пригожин заявив про обстріл тилових баз ПВК «Вагнера» російськими військами. Він пообіцяв помститися керівництву Міністерства оборони Росії. Російські області вже масово почали посилювати заходи безпеки. Ростов, Воронеж, масове перекриття доріг та скасування заходів. Москва, Московська і Липецька область введені антитерористичні операції. Відбулися перші зіткнення вагнерівців із регулярною армією. Відомо, що ПВК уже захопило Ростов і рухається на Воронеж і Москву.